Стара хата нахилилася над тим, дожидаючи своїх старих годин. Бо ніхто у хаті не живе, люди кажуть, до зими впаде. Вже не чути в ній дитячий сміх, дрібний тупіт від маленьких ніг, і підлога прогнила уся. Давня хата, мазанка стара. А колись, як була молода, то була найкраща із села. А тепер є цегла і бетон, зводять замки гарні, наче сон. А тоді під дах цей, хоч малий, уміщала і сусідів сіл. Кожен вечір кіптява вгорі, вишиванки бачила ясні. І будинок, плачучи за всім, в одну ніч не витримав й осів. Наче дивиться, чи є під тином слід, чи потрібно ще для когось жить. Зиму всю простояла вона, люд дивується, що мазанка жива. А весною диво відбулось, хату підняло неначе щось. Нахил бачать не такий крутий, і всміхається, не мов би, їм той дім. Кажуть всі, і в газеті є стаття, давня хата раптом ожила. Вчені приїздили у село вивчити те диво, що прийшло, але так нічого й не знайшли. Поплювалися на диво і пішли. А хатина наче молода, відійшла від неї вся журба. Люд не бачив те, що відбулось, у старенькій щастя завелось. Знову сміх і дрібний тупіт ніг, знову спів вечірній в ній заліг. Знову в ній живуть ціла сім'я, мама, тато і маленьке солов'я. Біла хата в саду, біла хата, як лебедь у морі, я під вишнею жду, жду тебе, солов'їному морі. На численні прохання радіослухачів Львівське радіо продовжує розмову про хату-мазанку з нашим гостем Романом Олещуком. Часом, як бачиш стару хату, коли вже ніхто її роками ззовні не підтримує, відвалюється вже оце старе вапно, і бачиш такі навхрест забиті або дошки, або і вже так ніби опалубка. І таке відчуття, що просто оцю суміш заливають туди між дошками. То є різні хати, якщо є такий, видно, такі ребра ніби ті всі стирчать, так, що та шкіра опадає. Опадає, бо йде підмакання ззовні, йде перемерзання. А ще в хаті не живуть, хату не пропалюють, тобто вона має... Але тоді вже видно, як ця хата будувалася. Так, видно конструкцію, що там робили. Ну там не то, що заливали, вони то тинькували так. А то видно або елементи дранки, або дранку били, наприклад, що треба було десь грубо тиньку накласти, то він триматися не буде, поки не буде основи якоїсь. Скажіть, що таке тинькували? Ну тинькування – то штукатурка, але вони по-різному, я знаю, ну моя баба була штукатуром, казали, дуже відважним і таким, як автомат штукатурила. Баба Паранька така, царство їй небесне. Вона така мала була, худа і штукатурила, так як зараз тим автоматом штукатурять. Розмішуєш, я ще бачу, як вона то робить. Замішуєш там той заміс робиш, там полови ще давали, там що там мали. І в руку береш, об стіну хляб, кулаком підтовк, пішов далі. І так набиваєш, набиваєш, яку треба. Бо стіна ж валькована не була рівна дуже. Вона така, знаєте, народна, така ямки, горби. Де яма, там більше набив, де горб, там менше. І так собі вигладжували. Спочатку набили ту основу, потім руку в воду чи таку рідшу глину макнула і рукою затерла ще далі. Там потім собі такі дощечки робили всякі. Тому воно як відвалюється, то там видно якісь основи, бо нема двох подібних хатів. Колись як будували хату, я бачив всякі руїни і хати, що валяться. Яке було дерево? Хто круглий стовбур десь там на кут поставив, хто десь на маврлат круглий стовбур, хто десь там його тисав сокирою, хто ні, то все було таке кривувате, було таке. Ну що було? Бо то ж були бідні люди, що просто ходили по лісі, збирали всякі гіляки грубші, і з тих гіляч собі давали раду. Відповідно, та стіна була така не дуже рівна. Тим більше, що там
дуже ніхто рівнів колись не мав, там хіба там воду ляли, на шнурку там важок повішали, щоб вертикаль бачити. Ну, це було просто, все на око робили. Щоб хата не впала колись. Так, зрештою, майстри колись були відважні, бо було чим добре колись, що проекти були типові. Мінялись лише розміри, скажімо, кількість вікон, ось таке. Тобто хата мала бути прямокутна, вхід більше-менше посередині, то пів України такі хати мають. Проїхатися з заходу на схід, ну, десь є видозміни там на Волині, десь там на Поліссі, щось там є трошки таке інакше. Це дуже модно зараз говориш, це ведична архітектура, яка дуже добре впливає на здоров'я людини. І коли ви говорили про суміші, так, щоб замочувати глину, це навіть і непроста вода використовувалася. Часом люди казали, що треба заварити рум'янок, полин. Саме тоді, коли не було жита, а, наприклад, солома була з пшениці, для чого? І на метр оце, що задавали, щоб дійсно гризуни не їли, щоб додати кислоти і особливо Навіть не кислоти, а ті рослини мали якісь специфічні властивості, так як зараз є всякі хімікати. Там від кліщів, від там бліх, від цього там, то так само очевидно, що ті трави вони мали якісь заварювали такі трави, особливо полин і відлякуючі властивості. Дуже рідко, мабуть, в давнину були такі хвороби, як астма чи алергія. Напевно, це саме тому, що я бачите, тут дуже складна тема, і щоб її дослідити, насправді то треба ті всі рецептури десь підняти. Подивитися, що там давали. І то треба, певно, із якимись хіміками і фармакологами. Бо ми зараз маємо час який добрий, що ми маємо зараз доволі великі знання, скажімо, людство. Порівняно там, наприклад, 100 років тому. І ми можемо зараз, маючи науку, можемо багато що пояснити і вибрати, який був рецепт, чи який шлях, чи що оптимальний. Зрештою, то мала би бути наша робота, нашого покоління там, чи наступного покоління. Бо, як на мене, так дивлячись з космосу на то все, що в нас зараз будують, то біда. То є біда, і в тому жити не можна. І щастя в тій хаті не буде. Та яке щастя, вон глянеш на тому ж Сихові ротонду побудували велику таку, ну, я так собі уявив, там жити, то щось таке. Туди можна зайти з цікавості і подивитися. Ну, там жити і відчути різницю. Так, якось не хочеться просто. Тим більше ті матеріали, що використовують, залізобетон, то все, ну, бетон добра справа, але не хочеться в ньому жити і все. І не треба. Ще якийсь гараж там в бетоні мати, ну, Бог з ним там, що, то машину тримати чи ще щось там. Як птахи, залишивши гніздо, вирій відлітають зимувати, так і ми відчинене вікно. Йдем в далекий і безкрайній світ, але разом з нами назавжди. Запах хати батьківської хати, смак криниці чистої води і весняний яблуневий цвіт. Хата, моя хата, край села, там, де мене мати народила. Хата, моя хата, край села, для мене дорога і мила. Скільки б я по світу не пройшов, а в житті було доріг багато, кращого я місця не знайшов. Повертаюсь до своєї хати, тут ми всі збирались за столом і чекали теплий хліб із печі. Тут усе світилося добром, теплотою батьківських очей. А коли закінчувався день і приходив теплий літній вечір, ми співали маминих пісень про печаль недоспаних ночей. Хата, моя хата, край села, там, де мене мати народила. Хата, моя хата, край села, для мене дорога і мила. Скільки б я по світу не пройшов, а в житті було доріг багато, кращого я місця не знайшов. Повертаюсь до своєї хати.
Нагадую, що у студії Львівського радіо у нашій світлиці гість Роман Олещук. І говоримо ми про можливе повернення українців до старого способу життя, але нового способу життя. Це новий спосіб життя. Новий спосіб життя, щасливий спосіб життя, здоровий спосіб життя. І коли ми говоримо про фундамент, стіни, з чого ми це робимо, як, але головне у хатці – це є накриття, тобто вже є її шапка, її стріха, дах, під яким головне, щоб прилітали ластівки і вели свої гнізда, тому що ластівка на будь-якій хаті не буде робити собі гніздо. І є таке, що ластівки часом за своє життя прилітають тільки в те саме гніздо, яке саме вони зробили. Ну, вони хату собі облюбовують і можуть там собі доліпити щось там. І супроводжують, і життя з ластівками супроводжується все життя тієї родини і родини ластів. Ластів'ячої, чого дуже нам сьогодні бракує, це ластів'ячих гнізд. І яка була стріха? З чого вона робилася? Як вона виглядала? Стріха, так як колись не було металочерепиці, скажімо, Карпатський регіон більше використовував гонту, тобто смереку, спеціально кололи її, ну, обробляли. Ну, це теж специфічний дах. Тут в нас стільки деревини не було, тому використовували, знову ж таки, житню солому. Найчастіше. Сніпки в'язалися. Ну, от нас в гаю в Шевченківському є зараз, слава Богу, деякі хати вже починають реконструйовувати дахи, бо вони вже своє відстояли, вже обсипалися. Є якісь майстри непогані, що замовляють, власне, сніпки житньої соломи, які жнуть вручну, бо то комбайном зібрана солома не годиться. З неї даху не зробиш. Має соломина бути не поломана. Вона має бути така от, як на мітлі, зібрана в пучок, зв'язана. Тобто часу на комп'ютер і на Фейсбук в тих жінок, які жнуть, немає? Ту роботу автомат не зробить. Хіба би зробили такий комбайн, що він так жне те жито? Що японський зразу... робот. Так, хіба би так. Ну, а Східна Україна, більше навіть на Центральній, теж є, вони теж по-різному використовували жито і... Часто теж очерет використовували, так як там багато було річок рівнинних, які мали плавні заплави, цілі такі систему озер, боліт, то там ті очерети просто, я не знаю, там сотнями гектарів. Тому вони могли той очерет збирати, заготовляти на дахи. А очерет, так як це водяна рослина, досить добре справляється з водовідведенням, тому ті стріхи стоять довго, очеретяні. Скільки? Я бачив хати, які покриті були 100 років тому. Ті дахи, звичайно, такі худіші вже. За 100 років багато там матеріалу вже злетіло, воно струпіше є, те закінчення очерету. А ті, значить, старі люди, які ще по селах живуть, то вони розказують, що коли крили свіжими снопками хату з очерету, він там трохи стирчав на всі боки, бо то жито можна було причесати, воно тоншу має соломину. А ті вони стирчали як їжаки, то їх там підстригали, те, що стирчало так дуже вверх, то ножицями чи ножем зрізали під кутом так, щоб був добрий скаф. І ті дахи успішно відпрацювали, так скажу, не гірше, як якась там металочерепиця чи там навіть черепиця. Але там треба було мати навики і збирати той матеріал, і в'язати ті снопи, і той дах доглядати. А як ви вчилися? Тобто, я розумію, що це треба знову починати все з нуля, або згадувати, або входити в якийсь транс, медитацію, щоб згадувати, як це раніше робилося, або створювати школи, якісь, передавати досвід і починати нарешті, щоб це не забулося. Стріху я ще не робив. Візуально бачив, як то виглядає, і ніби знаю, як то робиться. А то хіба йти до тих людей, що працюють в гаю, дивитися або найматися в підмайстри. Очевидно, що спеціалісти є якісь, що то вміють класти. Ну, взагалі така реконструкція стріх на такий прецедент був, це Мамаєва Слобода в Києві. Там зробили реконструкцію такого села українського. Хати збудували абсолютно автентичні, тобто використали навіть не фундамент, а такі копалася невелика яма, і вона затовкалася глиною, такий пляцок глини, на тому пляцкові хата ставилася. Ну, раз автентична хата, значить автентична. А так і робилося, так? Так, і так і робилося. І стріхами покриті житньою соломою. Покриті, зачесані, видно, так майстри зробили. А прошу сказати, ще є така річ, як холодильник у нас на кухні, а раніше їх не було. І це була клуня або пивниця? Ну, такий льох, пивниця. Ну, бачите, холодильник з одного боку зручно, бо це такий прогрес
Хоча з ним теж є свої проблеми з холодильником. Я думаю, що це окрема наука, на яку глибину, яка має бути постійна температура, щоб і не псувалися продукти. Глибина залежить від ґрунтів. Тому що я бачив на Східній Україні, наприклад, такі, ну як то навіть не пивниці, а такі льохи копані глибиною десь метрів 5, якщо не глибші. І діаметром десь метрів 2-2,5, на яких зверху збудована така собі хатинка, ну, щоб туди не затікав дощ, але там ґрунти глиняні, то просто рубане в тій глині. І та глина так і стоїть. Її там якимись трошки плетевим патичками попідпирали, і тільки драбина вниз. І там внизу видно, що там і бульбу зберігали. На такій глибині зимі нормальна температура. Але це в тих селах, де далеко ґрунтова вода. Бо уявіть собі, в нас, наприклад, тут навколо Львова ґрунтові води доволі високі. Таку яму копни, то там буде криниця. Питання, чому у Львові ніколи нема води або дефіцит води? Та все в ґрунтах і в фундаментах, і грибами росте все, і мохом поростає. Ну таку маємо місцевість. А які ще є хати, окрім тих, про які ми говорили? Ну ще є такі, теж одна з старих технологій, це глинобитні хати. То коли б'ють глину без нічого забивати, але все-таки дають солому в неї хоча б 30%, щоб вона працює як арматура. Щоб та стіна не впала, не трісла. Така хата робиться опалубним способом. Ставиться опалубка, як на заливку бетону, мішається там до відповідної консистенції глина з соломою. Ну, це така, скажімо, праця для мужчин. І заливається, потрохи заливається таким лінійним способом. З одного боку почав, прийшов по периметру до того місця, за той час воно вже має то підтряхнути, підсохнути, і так опалубкою зараз посувають, набивають такий ґрунт. Фактично ту глину беруть, тільки-тільки з землі взяли, вона ледь-ледь вогка, та глина. І от таку її затовкають такими трамбовочними апаратами. Спеціально мають трамбовки. От таким способом можна набивати хати. Ну, способів, мені здається, якщо подивитися по світу, є дуже багато різних. Кожен народ, кожен навіть регіон мав якісь особливості. В нас добре в нашому регіоні вивчати наші традиційні способи будівництва, бо вони були найбільш пристосовані до нашої клімату і наших умов, і вологості, і так далі, і матеріалів, які тут були. То є абсолютно будівництво прив'язане до тої місцевості, де ви будуєте. Тому можна було би таку собі навіть якусь мапу зробити, де хто як що будував, щоб якщо хтось зможе чи схоче колись повторити подвиг предків, то щоб собі міг легше то робити. Подвиг предків – це 12 дітей. Оце є подвиг предків. І 12 страв на Різдво. Це є подвиг. І без супермаркетів прожити. Що таке тюки на сухо складені? Технологія, вона не дуже наша, то скорше з Америки вона прийшла. Бо там теж більш технологічне будівництво, бо для цього повинен бути тюк відповідного розміру, досить щільно спресований. Обтягнутий чи стрічкою металевою, чи шнурком спеціальним. Це вже роблять комбайни спеціальні, які, наприклад, збирають злак і ту солому пакують в такі кубики, викидають їх там на бік, потім їх можна позбирати. Вони чим добрі фірмові комбайни, що ті тюки практично мають ідентичний розмір. Тобто для будови воно добре, бо воно однакове все. Але потім між тими тюками їх треба заливати глини. Їх збивають на сухо палями такими, або арматурою навіть, так якщо вже так по-модному дуже брати. А потім лише дається сітка або дранка, ну легше сіта металева, дається ззовні, зсередини і штукатуриться глиною. Фактично воно глиною затягується тільки зсередини і ззовні. Ззовні в нашому кліматі я би все-таки щось треба було би давати стабільніше, як глина, бо надмірна вологість в штукатурці і перемерзання може відпадати. Тобто час до часу треба лише ту хату мазати. Ну і треба захищати від гризунів, бо яка би там житня солома не була, вони все одно мають спокусу всякі білочки, всякі там інші гризуни десь собі дір зробити, навіть дупло зробити. Навіть не їсти, а просто собі поселитися, ну, в тій теж стіні. Хочуть, теж хочуть тепла і затишку. Але якщо господар не перечить, то хай би собі хай жили буде, там так в стінах. А от якраз ще, можливо, це поширено в нашому регіоні, що кукурудзою обкладали так само, можливо, від загата. То робили на зиму. На зиму, від вологи, від промерзання, так, так. А ще дровами заготовлювали дрова попід стіни. Хто що мав? Звичайно, там одну стіну дровами, одну
кукурудзянням, ну, бараболиском, соломою. Хата так була така, як така кругла, як колобок. Як приїхав в зимі, подивився на ту хату, тільки діри на вікна і на двері були. І помалу з весни розбирав то все. І не страшна нам Третя світова війна. Тоді стіна була, я вам скажу, яка хата мала стіну десь так 35 сантиметрів разом зі штукатурками, плюс приблизно 40-45 загата. Оце для наших конструкторів відповідь, яка має бути в наших умовах товщина стіни. От зараз люблять робити тонкі стіни, 20 сантиметрів, 30, нічого подібного. Чим більше, тим ліпше. Якщо ми хочемо бути щасливі і свобідні, і незалежні, навіть від українських енергоносіїв, щоб в гаманці більше грошей лишалося, то не пожалій пару машин більше трачення, соломи, глини, то не так вже аж дорого буде. Зробити стіну не на 30 сантиметрів, а на 60 або на 70. І тоді в такій хаті можна жити. Я думаю, що в таку хату і щастя прийде, і здоров'я прибуде. Звичайно. І ми, можливо, будемо повторювати подвиг наших предків. Ну і діти тішаться, як починаєш глину місити, вони тут як тут. Перші, хто лізуть туди в глину і вимащуються, то дітиська. То для них забава так, така, що... І, мабуть, жінки були тому такі красиві, тому що вони постійно були в глині. А глина, як то кажуть, дуже гарна, косметична. Ну так. Дякую вам, дякую. І нагадую, що у студії Львівського радіо у програмі «Світлиця» був Роман Олещук, людина, яка відроджує на повсякчас, щодень мрію про хату-мазанку. Хата, яка би мала бути органічною, здоровою, енергоощадною, і в якій оселиться щастя. Дякую вам, пане Роман. Дякую. Скільки б я по світу не пройшов, а в житті було доріг багато, кращого я місця не знайшов, повертаюсь до своєї хати.